Доброго дня. 30 років тому пішов у вічність 66-річний Сергій Параджанов. Кінорежисер, художник, сценарист, залишив по собі понад 20 нереалізованих ще сценаріїв. Майстер колажу, майстер прикладного мистецтва. Сергій Параджанов – один із яскравих представників нової радянської хвилі. Він назавжди змінив образ українського живописного кіно. Харизматичний, експресивний, ексцентричний, артистичний, невгамовний експериментатор, учасник власних фантасмагорій, надзвичайно свободолюбивий, людина широкого діапазону та широкої душі. Таким він залишився у нашій з вами пам'яті. Народився великий митець у Тбілісі 9 січня 1924 року в вірменській родині. Вишуканий смак передався йому від батька-антиквара. Значну частину життя Сергій Параджанов пропрацював на українській землі, помер у Єревані. Іван Драч, окреслюючи мірило творчості Параджанова, зазначав, що він належить не стільки однаковою мірою до української, вірменської, грузинської культур, а і до світової культури також. Творча позиція митця викристалізувалася не одразу. Він рік провчився в Інституті залізничного транспорту, потім 3 роки на вокальному відділенні грузинської консерваторії, перевівся до московської. І нарешті 1946 року поступає до Всеросійського державного інституту кінематографії на режисерське відділення. Його вчителем був відомий режисер Ігор Савченко, родом із Вінниці, який належав до плеяди митців, що стояли у витоків української радянської кінематографії. Параджанов асистував йому на фільмі «Тарас Шевченко». А дипломною роботою Параджанова стала короткометражка «Андрієш» за мотивами молдовських казок. По завершенні вдіку митець був направлений до київської студії, так він і опинився в Україні. 1957 року світ побачив перший короткометражний документальний фільм Параджанова «Наталія у Жвій», який тривав нестандартно, усього 40 хвилин, але молодий режисер встиг заявити про себе. А далі «Квітка на камені», «Цвіт гранату», оригінальний сценарій «Лебедине озеро», «Зона» 1989 року, який побачив світ за рік до смерті митця. Якби нам запропонували створити асоціативний ряд щодо творчості Сергія Параджанова, то, безперечно, на перше місце стала би його шедевральна художня кінострічка «Тіні забутих предків» 1964 року створення, яка мала великий світовий резонанс. Отримала 40 міжнародних нагород, примітно, що і самому авторові, режисерові було 40 років на момент створення стрічки. Картина здобула також 24 гран-прі на кінофестивалях. Нею захоплювалися метри світового кіно, як Федеріко Феліні, Мікеланджело Антоніоні та багато інших. Нещодавно Гарвардський університет вніс художній фільм «Тіні забутих предків» до списку обов'язкових до перегляду стрічок студентами, які мають бажання здобути вищий ступінь у кінознавстві. До екранізації одноіменної повісті Михайла Коцюбинського Параджанов залучив представників тогочасної української молодої культурної еліти, таких як оператор Юлій Іллєнко, композитор Мирослав Скорик, актор Іван Миколайчук, яких також, на жаль, вже немає з нами. Що ж такого особливого в цій стрічці? Виділила
два моменти. По-перше, успіх фільму гарантувало органічне поєднання двох імпресіоністичних душ – Михайла Коцюбинського та Сергія Параджанова, в яких була розвинена, тонко розвинена естетична чутливість до доброго та прекрасного. Сам Сергій Параджанов не раз зазначав, що він не терпить сірості і не терпить навіть сірого кольору. По-друге, світ загалом, світосприйняття гуцулів зокрема, казкова природа Карпат були показані в стрічці очима новатора, а не традиціоналіста, очима людини модерної культури. Фактично митець не стільки йшов ногу з часом, а випереджав його. І, як і на сьогодні, існує неабиякий попит на архаїку, першоджерела, вічні цінності. Тріумф Сергія Параджанова став початком його кінця. Для радянського митця він вів себе надто свободолюбиво, читай, зухвало. Вільно висловлювався з будь-якого приводу. В першу чергу займав активну небайдужу позицію щодо репресованих українців. Підтримав акцію протесту, влаштовану київськими інтелектуалами на презентації «Тіни» в кінотеатрі «Україна». Тобто, як зараз кажуть, він був позасистемною людиною. Відтак його заарештовують 1973 року, було забрано навіть олівець, щоб він в ув'язненні не міг писати сценарію. Фактично, завдяки міжнародній кампанії протесту Параджанова було звільнено 1977 року. Щоб на сам кінець хотілося зазначити, ми живемо в глобалізованому світі. З одного боку, надзвичайно технічно ускладненому, з іншого боку, духовно спрощеному. Тому звернемося до побажання великого митця. Найстрашніше – прогавити прекрасне.